Вітаю на часі «Тема дня». Сьогодні поговоримо про дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. А саме про те, як допомогти їм адаптуватися у самостійному житті і обрати професію. Спікери студії. Начальник служби у справах дітей Тернопільської обласної державної адміністрації Ростислав Дрозд і голова обласного благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко. Вітаю вас у студії. Приводом для розмови стала благодійна акція «Валіза для випускника», організована фондом вашим, Андрію. Давайте ми спочатку подивимося, як все відбувалося, а потім продовжимо розмову. На третю годину на театральній площі Тернополя сертифікати. На третю годину на театральній площі Тернополя. Ми знаходимося на театральному майдані у Тернополі. Саме з цього місця стартує благодійний велозаїзд на підтримку випускників шкіл-інтернатів Тернопільщини. Друзі, приїжджайте на третю годину. Якщо ви маєте хороші речі, то нас на офіс. Сьогодні організовуємо такий благодійний велозаїзд на підтримку дітей-сиріт, а саме на підтримку речей першої необхідності, іншими словами, речі побуту. Це каструля, сковорідка, ложки, вилки, ножі. Тобто це весь такий необхідний набір, який буде необхідний випускнику, коли він закінчить школу-інтернат, оскільки такої потреби в дітей немає. Навіть елементарно в чому собі чай заварити в них не буде, тому що заклад їх цим не забезпечує. В зв'язку з цим ми маємо цього року 20 випускників із 6 інтернатних закладів нашої області, які потребують якраз саме такої підтримки. Орієнтовно на одного випускника це йде сума 2200. Нам потрібно 60 тисяч гривень зібрати. Зараз, станом на сьогодні, ми вже маємо 11 тисяч благодійних пожертв і сподіваємося цим велозаїздом привернути увагу більше людей, які долучаться грошима, велосипедами, будь-якою активною такою своєю позицією. Під час благодійного велозаїзду буде розвинено. Це можливість засобами фізичної культури і спорту, власне, велоспортом допомогти дітям сиротам, які потребують благодійної допомоги. Благодійна акція «Валіза підтримки випускнику», яка має на меті придбання речей перших. Учасники заїзду у повній готовності. Вони вирушають з майдану театрального і вулицею Руського до парку Топільче, з парку Топільче до парку Шевченка, тоді до Циганки і повертаються назад до театрального майдану, де відбудеться розіграш призів. Ми завдяки нами, ми взяли і ми всі кошти пішли на їхнє, щоб вони розвивалися. Велозаїзд щойно завершився, і за моєю спиною у ці хвилини відбувається розіграш призів від спонсорів благодійного проекту. Зараз в мене повністю все оновлено. Ну, ви самі розумієте, що програма рандому не така прозора, так? І там немає змоги вносити по декілька, там немає ні прізвищ. Ми взяли простий варіант, ми тільки будемо цифру вносити. Відповідно, ми внесли від одного, оскільки ми реєстрували, від одного до 115. Є учасник під номером 6. Вітаємо! Підходьте! Вітаємо вас, так, ми дивимося на вас 6, дивимося, чи все правильно, це 6, це не 9. Дуже рада прийняти участь в такому велозаїзді, тим більше, що він благодійний. Велика вдячність організаторам за те, що проводять, зацікавлюють людей і тим самим привертають увагу і до благодійності, і до велоспорту. Пане Андрію, тож ми подивилися з вами сюжет і... Як я зрозуміла, ви збирали гроші, аби випускники щось собі купили і мали що покласти у свою валізу, образно таку, з якою вони будуть вирушати у самостійне життя. Який результат, який ефект від цієї акції? В першу чергу я є велолюбителем і також таким громадським активістом саме у велосипедному Русь. І мені дуже зараз подобається те, що в нашому місті Тернополі розвивається велоінфраструктура, і я хотів взагалі-то проїхати сам і привернути просто увагу людей до проблем випускників інтернатних закладів через це. Але поспілкувався з іншими велоактивістами,
І вони сказали, давай робимо це на території міста Тернополя і проїдемо саме цим маршрутом, де зараз велоінфраструктура. А чому велосипедний вибрав варіант? Тому що ми вже 12 років допомагаємо дітям і кожен раз ходити до спонсорів і просто просити «дайте». Це вже таки якби минуле. Ми хочемо привернути. Тобто, наприклад, я вирішив піти до спонсора щось випросити, там якусь допомогу для тих дітей. Ну і це знаю я і знає той спонсор. А коли ми провели отакий захід, ми привернули більше уваги громади, міста і області саме через такий велорух. Зрозуміло. І яка ефективність від цієї акції? Скільки грошей ви зібрали? Ми зібрали майже 5 тисяч гривень. Це за 3 години. У сюжеті ви сказали, що 11 на ту хвилину. Це 11 тисяч ми зібрали вже, коли анонсували лише цей велозаїзд. Тобто перед тим, буквально тиждень перед благодійним цим велозаїздом, люди долучалися. Була на інших телеканалах, в соціальних мережах, була ця акція розпіарена. Відповідно, люди писали, мене не буде на цьому велозаїзді, але я хочу пожертвувати скільки. І ось вони давали, і ми до велозаїзду вже змогли зібрати 11 тисяч гривень. Тобто, наразі у вас є сума 11 тисяч? Майже 15 тисяч. Вже 15 разом з тими, що ми зібрали, це 15 тисяч гривень. І ці гроші ви поділите між цьогорічними випускниками і дітьми-сиротами, так? Акція триває до 10-15 серпня. Тобто, це ще не остаточна сума? Це ще не завершена акція, вона побудована на різних етапах. Це благодійний велозаїзд. Звичайно, просто будемо на соціальних мережах постійно постити якісь розіграші. До нас залучаться нові партнери, які будуть давати нам певні сертифікати, які ми будемо розігрувати кожного тижня. І таким чином до 10 серпня ми сподіваємося зібрати необхідну суму. Скільки протягом року ваш фонд таких чи подібних акцій проводить? Суто таких для випускників інтернатних закладів один-дві акції. Ну, коли вже ближче до випускного. Ближче до випускного, так. Пане Ростислав, давайте все-таки продовжимо говорити про те, скільки дітей-сиріт взагалі в нас в області є і яка тенденція до зміни їх кількості, тобто їх більше-менше. Ми зараз ще подивимося інфографіку впродовж нашої розмови. На сьогоднішній день 990 дітей-сиріт проживає на території Тернопільської області. Більшість цих дітей влаштовані в сім'ї, тобто чи в сімейні, точніше, форми виховання. Угу. Що це саме? Це під опіку, піклування близьких родичів, хресних, дідусів, бабусів. Більшість це скільки? Це 908 дітей влаштовані в сімейні форми і загалом це складає 91%. Тобто більшість дітей фактично на сьогоднішній день велика. Ми прагнемо, звісно, влаштування інших. Є певні причини, зокрема, у нас є дві родинні групи, це більше 5 дітей, які на сьогодні знаходяться в інтернатному закладі. Але хочу зазначити, що держава в цьому питанні робить багато і вже другий рік виділяється з державного бюджету, місцевим бюджетом кошти субвенції на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу, для соціального житла, а також для житла для дітей-сиріт. І, власне, влаштування в такої великих родинних груп – це, можливо, в дитячі будинки сімейного типу. Тобто наразі йде тенденція до того, щоб діти не були в інтернатах, в дитячих будинках, а все-таки знаходили сім'ю. Так, якщо проглянути тенденції, скільки дітей, приблизно попередні роки це десь на 2% зменшило кількість дітей-сиріт завдяки вжитим державою заходів. Минулий рік це 4,5%. І цього року вже 2,5 за перше півріччя фактично зменшення кількості дітей-сиріт. Зрозуміло, що кількість дітей-сиріт будь-яке суспільство не позбавлене. І заможне суспільство також має дітей-сиріт. Але питання в тому, як вони влаштовані. Чи на сьогодні і в інтернатних закладах досить хороші умови, і діти там перебувають. Але, однак, на жаль, в них немає зразку моделі сімейного життя. А от в сімейних формах, коли вони в сім'ї проживають, це є, і вони мають можливість вчитися, як їм будувати далі доросле життя. Це важливо, насамперед, звузимо тему розмови до випускників. Діти-сироти, які закінчили навчання, і от далі вони мають якось обрати собі шлях, що їм робити далі. От мені здається, оця якраз той період від закінчення навчання до наступного кроку є дуже важливий, пане Андрію. Скільки таких дітей цьогоріч по всіх дитячих будинках області, скільки таких випускників є? Вже, як сказано було в ефірі, ми маємо цього року 20 випускників з 6 інтернатних закладів Тернопільської області.
Ви опікуєтеся ними, говорите якось з ними, знаєте їхні плани? Наприклад? Так, існує програма вже шостий рік поспіль, називається «На порозі самостійного життя». Саме учні 9-11 класів, які на порозі самостійного життя приїжджають у місто Тернопіль, проживають в реальних умовах, які їх будуть якраз чекати після виходу цей. Тобто ми їм даємо вже такі елементарні навички, якими вони повинні вже будуть скористатися, коли вже реально будуть самостійними. Тобто вони ще в школі більш-менш, як кажуть, ще не відчувають ту самостійність, але через цю програму «На порозі самостійного життя», яку вони проходять 9 разів по 3 дні кожен у місті Тернополі, вони вже… Це протягом року, так? Це напротязі року, навчального року. Угу. Вони вже дотикаються до тих елементів самостійного життя. А що саме? Чого ви їх вчите? От протягом цих 3 днів що вони роблять? Спочатку це вони привикають жити вже в кімнатах, які наближені до гуртожитських кімнатах, з новими людьми, з різними людьми, не з тими, що вони привикли в інтернаті. Ви поселяєте їх десь в гуртожитки чи в сім'ї? Чи як це гуртожитського типу гуртожиток, де ми збираємо дітей саме з різних інтернатних закладів і поселяємо ми їх не так, щоб вони жили, як вони собі хочуть, з друзями своїми, а розселяємо їх так. Це, звичайно, вони возмущаються і кажуть, що ми хочемо разом з тим, бо це ми говоримо, вийдете з школи, ви поселитеся в гуртожиток училища чи університету, ви будуть зовсім інші діти з вами будуть. Тому давайте привикати вже зараз. Виходьте з тої зони комфорту. Це раз. Другий етап – це складання собі бюджету, харчуватися. Їм доведеться в самостійному житті самому вже харчуватися. Не буде в них сніданок, обід, вечеря. Їм буде планувати самому. Вони починають планувати. Скільки розраховуємо, скільки грошей їм потрібно на ці 3 дні. Тоді вони готують страви самостійно, під проводом професійних тренерів, які наш фонд наймає для роботи з дітьми. Також проблема існує, як доїхати з певної, наприклад, точки А в точку Б по місту Тернополю. Тобто їм же ж доведеться, в нас структура в Тернополі таким чином розташована, що корпуси навчальних закладів, вони можуть бути що на дружбі, на центрі. Це. І дітям вже потрібно з перших же кроків вересень, жовтень вже орієнтуватися в місті Тернополі, як їхати, якими маршрутками користуватися, якими тролейбусами, що треба в тролейбусі розрахуватися за квиток, що це не і взяти той квиток, не просто так дати. Тобто вчимо вже їх таким елементарним речам. Тобто це далі що таке? Приходять тренери, такі теми піднімають, як не конфліктувати з новими людьми, як знаходити от спільну мову, як проводити вільний час. Є вільна хвилинка, не йти шукати десь випити з друзями чи щось. Ну, робити якийсь пригод. А є, ось ми їм показуємо на прикладах, що в Тернополі є багато варіантів для відпочинку здорового, цікавого і пізнавального, що ти щось вчишся. Далі, як планувати сімейне життя, також приходять професіонали з досвідом, як ми говоримо молодіжною мовою, не залетіти в перші роки самостійного життя. Адже потім це відіб'ється на майбутньому цього випускника, оскільки він сам має труднощі, а тут ще собі це ось. Я ще хотів додати, знаєте, що тут ще одне, пан Андрій згадав лише оцю частину, що стосується, коли дитина виходить з закладу, і вона переходить практично в напівсамостійне життя, бо хтось йде вчитись в училищах, хтось, якщо це після 11-го, можливо, вступає в вищий навчальний заклад. Так, це залежить від можливості і спроможності дітей. І тут дуже важливий цей перехід. Він важливий і для дитини, яка виходиться в звичайній сім'ї, а особливо для дітей, які з інтернатного закладу, це подвійно є важливо. І тому, коли він сказав про такі, здавалось, дріб'язкові речі, але вони, насправді, ми їх не помічаємо, але в житті вони дуже важливі. Коли людина в транспорт зайти, вона губиться, не знає, як заплатити, а тут вона вже готова. Є такі програми державні якісь? Державні є, і треба дати належне, що ініціатором спочатку цих програм, як пілотних проєктів, це були громадські організації, держава сприяла, допомагала і дивилася, наскільки ефективні ці дії будуть, і потім запроваджувала. То зараз діє програма, і, до речі, також громадська організація «Майбутнє сиріт», яку очолює пан Андрій, також активно бере участь в впровадженні цього проєкту – це наставництво. Тобто підготовка
дітей до дорослого життя. Не лише навички, а от поділитися якимось секретами, особливості, як будувати життя, як робити свої плани. І тоді запрошують тут небайдужих людей. І основне завдання, щоб ці люди, звичайні громадяни, може здаватися, що вони мають щось надзвичайне, і ні, вони просто повинні ділитися життєвим досвідом, адже вони прожили життя, мають досвід і могли би допомогти спрямувати дітей. І дуже добре, що це... Ну, це ще так звані опікуни? Ні, це наставники. Та називаються наставники. Наставники. Так. Але по суті, якщо би так говорити, по суті це і є. Вони займаються опікою над цими дітьми. І основне завдання не менше року, щоб вони відвідували таку дитину, спілкувались. Вони можуть її брати на канікули, на вихідні дні, на родинні свята і показувати їй модель поведінки і як себе поводити в житті, як знайти себе. Якщо дитина має якусь проблему, вона може звернутися до наставника за порадою. Безперечно, це дуже важливо. Це дуже важливо, так. Давайте тепер поговоримо про те, куди вступають, чи мають можливість, чи не мають такої можливості. Це залежить і від якості підготовки в інтернатах випускники, такі діти, вступити до вищих навчальних закладів чи до профтехучилищ. Що більше обирають, пане Андріє, мабуть, ви мені це скажете, що більше обирають і де більше є можливості? Виходячи зі статистики, яку ми ведемо, то більшість випускників інтернатних закладів вступають в профтехучилища. Ви їх спрямовуєте на це, чи просто в них низький рівень підготовки? Ми їх насправді спрямовуємо під час наших програм, тренінгових програм, оскільки ми їм говоримо з нашого ж досвіду, що держава дає цим дітям можливість дійсно вступити в університети, в вищі учбові заклади. І такий досвід був. Дійсно, випускники інтернатних закладів, не маючи того рівня, навіть достатнього для вступу, бути студентом вищого вузу, вони все-таки таким шансом користувалися, вони вступали в вузи. Ну, насправді, вони з того вузу не виносили ті знання, ті навики, які їм цей вуз давав. І вони ставали, ну, на документі вони банкіри, фінансисти, а насправді жоден випускник інтернатного закладу за останні 10 років, здобувши диплом фінансиста, банкіра, цей не пішов по цій спеціальності. Вони пішли. Ну, це проблема не тільки дітей сиріт. І тому ми їх під час тренінгів спрямовуємо, що не тратьте цей час на цей, краще йдіть дійсно в той заклад, де ви здобудете ті навики, які вам допоможуть заробити великі кошти. І ми їм розповідаємо з центру праці молодіжного, розповідають про ті важливі професії, які дійсно можна заробити набагато більше. Ну, брак робітничих професій. Так, і тут, власне, звернути увагу, що саме робітничі професії дають у ці перші уміння. Якщо ви подивитесь, як за кордоном, там багатоступенева освіта, і вони теж починають, що дитина вперше має отримати певний факт, за допомогою якого вона могла би жити, утримувати себе. А далі вже наступні кроки, все залежить від здібностей людини. І вона потім просувається. Якщо, і, власне, вона так само впроваджується, так, ця система. І тоді дуже добре, що пан Андрій, от, власне, звертає увагу на такі особливості і націлює. Чому саме? Бо він також є випускником інтернатного закладу, він це знає з середини. І багато членів його організації безпосередньо знають, і вони розуміють, що потрібно цим дітям. Хочете щось додати? Хочу сказати, що вже досвід просто це все нам підказує, що саме ці робітничі професії, вони їм більше дають заробітків. От коли ми зустрічаємося в ресурсному центрі для сиріт, який ми заснували вже 7 років тому, вони дійсно розповідають, коли той каже, що заробляє стільки, а той, що з робітничої професії, каже, що я можу і 20 тисяч мати, і 22 тисячі. І то це вже ті вже діляться досвідом, що дійсно краще йти на цю роботу, де вони отримують такі навики, що можна дійсно заробити незалежно від, як кажуть, то фінансист чи банкір. Що це є дуже таке важливо. Хоча держава дає можливість і пільги дітям-сиротам вступати до вишів. Так. Ми зараз послухаємо, що про це каже начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Які пільги мають діти-сироти при вступі до вищих навчальних закладів? Якщо ми будемо говорити, власне, про пільгові категорії, бо це є пільгові категорії діток, дітей-сиріт, ми можемо говорити про те, що вони здають ще зовнішнє незалежне оцінювання з основних предметів, які обов'язкові для того, щоб отримати атестат в навчальному закладі, мають першочергове зарахування до вищих навчальних закладів. Що це означає? При будь-яких результатах зовнішнього незалежного оцінювання вони не беруть участь у конкурсі,
курсі, як інші діти, а мають зарахування на ті спеціальності, які вони обирають для подальшого свого навчання. Також хочу зазначити, що ми на сьогоднішній час маємо діток, які мають особливі освітні потреби. Вони можуть не здавати такі невеликі співбесіди або творчі іспити, які є у вищих навчальних закладах. Разом з тим хочу зазначити, що кожен вищий заклад може надавати свої певні критерії щодо пільг, адже є основні, які визначені Міністерством освіти, але разом з тим вищий навчальний заклад вважає, що по інших пріоритетах чи по інших якихось розглядах він може цих діток зараховувати до вищих навчальних закладів, власне, до навчання. Разом з тим, такі пільги вони погоджують також з Міністерством освіти. Діти-сироти отримують стипендію незалежно від успішності, яка у них є в навчальному закладі. Тобто кожна дитина-сирота має визначену стипендію, яка виплачується їй кожного місяця по завершенню вищого навчального закладу. Які оцінки, які бали, який рейтинг у даному випадку не визначається. Ну от, пане Андрій, до вас більше запитання. Цю допомогу, яку сказала пані Ольга, і ще якась допомога є таким дітям? Так, ну, власне, перше треба звернути увагу, що така допомога, діти, які закінчують інтернати і вступають, чи це до професійного технічного училища, чи до вищих навчальних закладів, вони попадають на повне державне утримання. Тобто заклад має повністю їх забезпечити харчуванням, умовами проживання, по можливості також одягом, підручниками. Якщо заклад з певних причин не має гуртожитка, так буває, тоді служби допомагають випускникам. Я хочу уточнити, і вищий навчальний заклад також? Навчальні заклади також, і керівник закладу тоді є опікуном, власне, такої дитини вважається. Що стосується, коли діти досягають 18-ліття, то тоді держава передбачає їм надання такої одноразової допомоги. Сьогодні це складає 1810 гривень. Дитині заклади служби у справах дітей за місцем реєстрації такої дитини подають списки дітей до відділів управління освіти місцевих, і вони безпосередньо вже здійснюють виплати. Якщо дитина з певних причин протягом року не отримала такої допомоги, вона може отримати впродовж наступних 3 років. Звернутися і отримати. Зрозуміло. Пане Андрію, от на вашу думку, чи достатня от все, що робиться наразі, все сьогодні перелічене для того, щоб максимально допомогти таким дітям? Чого ще не вистачало б? Не вистачає це того, чого вже зараз взагалі-то запровадили зараз. Це вже останні 2 роки держава почала виділяти гроші на придбання житла саме дітям-сиротам без житла. Зараз от всі, хто до 2 років не отримав це житла, вони вже якби тої можливості позбавлені. І тобто ми повинні зараз з ними працювати, яким чином вони те житло можуть отримати. Ну, держава вже від них після 23 років вже відмовилася. Після 23 років вони вже їм нічого Зрозуміло. Не гарантують. Це важливо. Дякую вам. На жаль, час нашої програми вичерпується. Це була тема дня. Ми сьогодні говорили про життя дітей-сиріт після закінчення навчання і про те, чим і як можна їм допомогти. У студії були Ростислав Дрозд, начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації, і Андрій Назаренко, голова обласного благодійного фонду «Майбутнє сирі». Дякую вам. До зустрічі в ефірі.